5 червня відбулася позачергова сесія Смілянської міської ради. На порядок денний було винесено два важливих питання. Перед початком сесії представники освітньої галузі міста вручили міському голові сертифікат про встановлення рекорду за найбільшу кількість команд, що взяли участь в онлайн-грі «Квіз діти», організованої видавництвом «Країна мрій». Новина така приємна надійшла в нашу громаду. Наша освітня галузь співпрацює з «Країною мрій» не один рік. Ми отримали різноманітні нагороди, і ось сьогодні ми отримаємо, сьогодні наша громада отримує такий сертифікат. Ми привикли вже сюди приходити для нагород, коли нагороджують наших учнів і вчителів. Сьогодні у нас інша місія. Сьогодні ми хочемо цю нагороду вручити нашій громаді і в особі Сергія Васильовича. Ми отримали цей рекорд, який занесений до Національного реєстру книги рекордів, для того, щоб показати, що ми долучаємося до участі в всіх конкурсах, які проводить видавництво «Країна мрій». Ми причетні до цього рекорду, але хочу побажати, щоб у нашому місті з'являлися рекорди у різних галузях, щоб ми пишалися, що ці рекорди йдуть на користь розквіту нашого міста і, звичайно, наближення до перемоги. Дякую вам, пане президенте. Дякую. Після урочистої частини депутати перейшли до розгляду важливих питань. Основною темою порядку денного стало питання про внесення змін до програми розвитку водопровідно-каналізаційного господарства міста Сміла на період 2023-2025 років. Місто виграло грант від ПРООН на суму більше 15 мільйонів гривень, що дозволить суттєво покращити водопостачання та водовідведення. Ці кошти будуть спрямовані на модернізацію існуючих систем. Перш за все хочу подякувати всім відділам, управлінням, структурним підрозділам виконавчого комітету, зокрема управління економічного розвитку, управління житлово-комунального господарства своїм радникам, всім дотичним до, скажімо так, цієї сесії, яку ми сьогодні проводимо по двом питанням. Мало хто вірив в це, але ми це зробили. Перший великий грант на території міста Сміли ми все ж таки залучили ПРООНовські кошти, тому Євген Олександрович, коротко, будь ласка. Вносимо зміни в додаток до даної програми. В зв'язку з економією при закупівлі генератора доповнили заходи. Економія спрямовується на закупівлю шафи керування на ВНС-4. Також додатковий захід – це капітальний ремонт мереж на ВНС-4, впровадження, скажімо так, системи протипожежної безпеки. Загальна сума траншу, яка зайшла в міську раду в понеділок, становить 15 мільйонів 400 тисяч. Це трохи більше, ніж 90% загального фінансування по даному проєкту. У разі їх використання буде третій транш у розмірі 1 мільйон гривень. В подальшому вся економія, яка буде становити, скажімо так, при закупівлях, буде використана по даному проєкту, тому що вимоги ПРООН, що економії бути не може. Кошти будуть спрямовувати на інші там чи роботи, чи придбання іншого обладнання. Загальна сума даного проєкту на сьогоднішній момент становить 20 мільйонів 930 тисяч. Це кошти 15 мільйонів 900 ПРООН і трохи більше 5 мільйонів кошти міської ради як співфінансування. Наша частина буде спрямована на капітальний ремонт приміщення ВНС-4, придбання іншого обладнання, сума 382 тисячі, встановлення двох насосів 1 200 000, здійснення авторського технагляду 200 тисяч, проведення ремонту приміщення ВНС-4, це саме приміщення 2 мільйони 900 000, роботи по заміні мереж 13 мільйонів 230 тисяч, надання менеджерських послуг, які будуть перехідні на наступний рік, тому що потім потрібно буде звітуватися на цей рік близько 400 тисяч, на наступний 200. Придбання блочної електролізної установки 948 тисяч і виконання робіт з влаштування системи протипожежної безпеки та заміни електромереж 683 тисячі. Закупівлі проведені, чекаємо сесію про призначення, щоб зареєструвати три договори по грантових коштах. Питання про зміни до бюджету громади також не залишилось поза увагою. Було прийнято рішення про перерозподіл фінансування з метою ефективнішого використання коштів, що дозволить реалізувати заплановані проекти та забезпечити стабільне функціонування міських служб. У зв'язку з отриманням грантів є перерозподіл бюджетних призначень в межах річних призначень відповідно до звернень головних розпорядників коштів і вносяться редакційні зміни по програмі управління житлово-комунального господарства. А саме відповідно до розпорядження Черкаської обласної військової адміністрації отримані інші субвенції в сумі 200 тисяч, і ці кошти спрямовуються головному розпоряднику управління праці та соціального захисту населення, а за напрямку виплата одноразової грошової допомоги в розмірі 50 тисяч гривень членам сімей загиблих героїв наших.
І відповідно до розпорядження Черкаської обласної адміністрації збільшуються в нас інші дотації в сумі 143 тисячі 443 гривні. І ці кошти спрямовуються головному розпоряднику управління освіти, молоді та спорту на відшкодування комунальних послуг, які надаються під час розміщення в умовах воєнного стану тимчасово переміщених осіб. Ну і збільшується дохідна частина спеціального фонду. Відповідно до рішення представництва ООН, у нас надійшли гранти в сумі 15 мільйонів 449 тисяч 381 гривна 2 копійки. І ці кошти спрямовуються головному розпоряднику управління житлово-комунального господарства, а саме на програму розвитку водопровідно-каналізаційного господарства. І відповідно до звернення у нас перерозподіл бюджетних призначень по головному розпоряднику виконавчому комітету, а саме збільшується бюджетні призначення по програмі функціонування розвитку місцевої ланки територіальної підсистеми єдиної державної системи цивільного захисту на капітальні видатки в сумі 859 тисяч 345 гривень за рахунок зменшення цієї ж програми по виконавчому комітету, але по поточних видатках, які були передбачені по оплаті послуг в сумі 859 тисяч 345 гривень. Ці кошти будуть спрямовані на проведення капітального ремонту підлоги захисної споруди цивільного захисту за адресою вулиця Трипільська, 6. І по управлінню житлово-комунального господарства перерозподіляються бюджетні призначення по програмі першочергових дій з відновлення житлових будинків цивільного населення та інших об'єктів, пошкоджених внаслідок збройної агресії, а саме збільшується бюджетні призначення на капітальні видатки в сумі 300 тисяч гривень, які передбачаються на проведення капітального ремонту житлових будинків, пошкоджених внаслідок збройної агресії, за рахунок зменшення бюджетних призначень, які були передбачені по цій же програмі, але по поточних видатках. Ну і вносяться редакційні зміни по програмі водопровідно-каналізаційного господарства. А саме тут доповнюються всі видатки, які були передбачені по об'єктах, доповнюються, а саме по програмі підтримка швидкого економічного відновлення українських муніципалітетів, що реалізується ПРООН за підтримки проєкту міжнародної співпраці, який фінансується урядом Німеччини і реалізується німецькою федеральною компанією. По кожному об'єкту ці такі зміни вносяться головним розпорядником управління житлово-комунального господарства. Просимо підтримати дані рішення. З деталями та змістом прийнятих рішень сміляни можуть ознайомитись на сайті міської ради.